з України. Новини на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Ми продовжуємо захищати кордони нашої країни на всіх фронтах. Про головні події у Дніпрі, області та країні на цю годину – далі у випуску. Понад 40 дошкільнят залишилося без затишних класів. У Великій Костромці Криворізького району росіяни знищили ракетою місцевий ліцей. Вже півроку чи не щодня зустрічає і проводжає військових на імпровізованому блокпосту. Семирічний Артем із прифронтового селища на Дніпропетровщині став талісманом для захисників. Живуть і працюють за кордоном, але серцем вдома. Наступна історія в циклі сюжетів відкритого про українських біженців – про дніпрянку Юлію Драч, яку прихистила Польща. І про це та інше більш детально. Третій день поспіль російські терористи б'ють по підприємствах життєзабезпечення Дніпропетровщини, кажуть в обласній військовій адміністрації. Сьогодні окупанти вгатили по енергетичній інфраструктурі Кам'янського району. Наразі там працюють енергетики. Нагадаємо, на Дніпропетровщині запроваджено режим тотальної енергоекономії, щоб могли працювати лікарні, транспорт та інша важлива соціальна інфраструктура. Тому влада закликає мешканців та бізнес, де можливо, заощаджувати електрику. Це допоможе швидше відновити нормальну роботу енергосистеми. Мова не про те, щоб сидіти в темряві. Необхідно лише зменшити використання найбільш енергомістких приладів. Мінімізуйте використання електроплит, електрочайників, електроінструментів, обігрівачів та кондиціонерів, духовок і прасок, мікрохвильових пічок, кавоварок, пральних посудомийних машин. З метою уникнення планових відключень ми маємо досягти свідомого зменшення споживання електроенергії з 17 до 22 години загалом по Україні на 25%. Тому звертаємось до бізнесу долучитись до свідомого споживання і у зазначений період з 17 до 22 години вимикати зовнішню світлову рекламу та інші енергозатратні прилади. А вночі ворог обстрілював Нікопольський район. У результаті троє важкопоранених. Агресор 7 разів накрив вогнем з градів та важкої артилерії 3 території. На мирних мешканців Нікополя окупанти випустили понад 100 снарядів. Один з них прилетів у приватний будинок і поранив 6-річну дівчинку та її 33-річну матір. Обох ушпиталили. Їхній стан, за словами медиків, важкий. До лікарні також доправили 42-річну жінку, яку рятувальники дістали з-під завалів. У місті понівечено понад 30 багатоповерхівок та приватних будинків, два дитсадки, школа, два підприємства, три магазини, кафе, офіс благодійного фонду. Шестирічну дівчинку з Нікополя госпіталізували до лікарні Дніпра. Медики кажуть, її стан стабільний, загрози для життя немає. Проте в неї серйозна травма. На неї чекає тривале лікування та реабілітація. У дитини є ураження нижніх кінцівок, є травматична ампутація. Нам потрібно зробити хірургічну операцію для того, щоб у майбутньому дитину було найбільш легко та продуктивно здійснити її протезування. Постраждали обидві нижні кінцівки. Понад 40 дошкільнят залишилися без затишних класів. У селі Велика Костромка Криворізького району окупанти знищили ліцей. Від половини приміщень залишилися лише цегла та скло. Росіяни не вперше гатять по Великокостромській школі. Це вже третє влучання, але найбільш руйнівне. Що залишилося від місцевого храму знань та як мешканці виживають у кількох десятках кілометрів від лінії фронту – далі в сюжеті. Велика Костромка вже понад 6 місяців знаходиться під обстрілами росіян. Село потерпає від ракетних та артилерійських атак. Щойно ворожий вогонь почав щухати, як місцеві мешканці знову прокинулися від вибухів. Около 2 години вночі було 2 вибухи, які дуже перелякали нас. І дітки, і син, і чоловік, ми всі схватилися. А потім на ранок почули, що попали снаряди в школу. Школу розбомбили. Дуже було гучно, шумно. Ми тільки почали звикати до тиші. Ворожий снаряд повністю знищив навчальні кімнати для учнів перших-четвертих класів, спортивні та тренажерні зали, приміщення для занять групи продовженого дня. Частково зруйнований і кабінет директора. Розбите вікно, стеля упала, все порозбивалося. Кабінет знаходиться в дуже жахливому стані. Усього у Великокостромському ліцеї навчаються 180 школярів і понад 40 дошкільнят. У травні в ліцеї готувалися відкрити другу дошкільну групу. Тепер на місці класів – руїни. Ми думали,
що все-таки нашу школу обійде. Але вже півдругої ми були в школі. Ми побачили, що немає правої частини школи, немає кабінетів, немає переходу. Від постійних російських атак страждають і найменші жителі села. Однорічний Тимур уже декілька місяців живе в підвалі. Майже півроку тому оселя Малюка залишилася без електрики та газопостачання. Дуже важко, тому що дитина боїться. Кожен раз немає як дитині поспати, тому що при кожному вибуху просинається, плаче. Дуже важко. Як тільки почалась війна, що було холодно, носили гарячі бутилки з водою, облажували дитину, щоб дитина не замерзла і не простудилася. За час вторгнення армія агресора пошкодила у селі більш ніж 100 будинків і квартир. 4 будинки зруйновано повністю. Під час ворожих атак загинули 4 місцевих жителів. Ще 6 поранені. Понад 1000 мешканців покинули Велику Костромку. До початку військового стану населення складало 1800 осіб. На даний момент є трішки більше 800. Є така тенденція, повертаються люди, але поки що мало. Руйнують окупанти і підприємства Великої Костромки. 20 років на сотні гектарах полів Володимир вирощував ячмінь, пшеницю та соняшник. Прицільна ракетна атака знищила агропідприємство разом із технікою. Збитки – на понад 5 мільйонів гривень. Знаходяться паї, можна сказати, з усіх боків. Це з Херсонщини і зі сторони Високополя, Трудолюбовки. То там, як в Трудолюбовці були бої, то ми сіяли. На сьогоднішній момент, щоб трактора придбати, це 800 тисяч, тільки один трактор коштує. Слава Богу, що всі живі, будемо відновлюватися. За 7 місяців майже безперервних російських атак Велику Костромку не обстрілювали лише 2 тижні. Нині обстріли почали трохи вщухати, бо Збройні сили України відтіснили окупантів на кілька десятків кілометрів від Криворіжжя. Частота обстрілів, звісно, зменшилась. Як на тому тижні, днів 10 назад, били і РСЗВ, ураган, і ствольна артилерія доставала до деяких населених пунктів, а саме Мар'янське, Велика Костромка, то наразі ці види зброї не достають до нашої території району, а достають тільки крилаті ракети і далекобійна зброя. Місцеві ж мешканці чекають перемоги. Кажуть, потім разом усе відбудують. Ніколь Савченко, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Ворог продовжує гатити по мирному населенню. ДСНСники підготували інструкцію для тих, хто не встиг дістатися укриття. Найперше, перейдіть у приміщення без вікон або скористайтесь правилом двох стін. Одна візьме на себе силу вибуху, інша – руйнування. Якщо виникла пожежа, телефонуйте 101, назвіть точну адресу, поверх, квартиру і залиште небезпечне місце. У разі вибуху негайно покиньте приміщення, але двері залиште відчиненими. Так рятувальникам не доведеться витрачати час, аби їх зрізати. І ще одне. Найнебезпечніше при обстрілах – уламки. Тому чим нижче ви до землі, тим безпечніше. До того ж важливо, як саме ви лягаєте. Треба якнайнижче опустити голову, не рухатися та не підніматися без нагальної потреби. Школяр, який став для українських військових талісманом. 7-річний Артем із Широківської громади вже 6-й місяць чи не щодня вітає військових на своєму імпровізованому блокпосту. Після онлайн-уроків він біжить на дорогу, зустрічає і проводжає захисників міцними обіймами та патріотичними піснями. Так надихає воїнів на перемогу. Про маленького патріота – наш наступний сюжет. Готовий мочити русню, да? Так точно, це ти прав. Готові з України виганяти, да? На Херсон. Назад їх, на Ростов. Ми їм покажемо, хто тут хазяїн. Можеш не переживати, не беспокоїтися. Бомблять не будуть, да, бомбити. Будемо ми гнати до Сибірі. Наче з давніми друзями. Так, 7-річний Артем спілкується з військовими. І хоч особисто з ними не знайомий, та бійці діляться. Дитина – нагадування, заради кого воюють. Радують, що діти привітують. Морально легше, тому що вдома у самих такі діти пооставалися. І наші діти вдома сидять. Талісманчики, обереги плетуть, мотанки, що теж допомагають.
У малого вже й позивний є – талісман. Так охрестили хлопця військові. Другокласник ще у квітні обладнав блокпост. Кожну військову машину, яка проїжджає повз, зустрічає з синьо-жовтим стягом. Бійці на знак подяки пригощають солодощами, а подекуди й дарують власну амунісію. Екіпірувався Артем подарунками військових. Хлопцю вояки знайшли берці 36-го розміру. Мені це військовий дарить. Це подарунки? Да. І годинник в тебе крутий. І це мені теж солдат зняв і зі своєї іменно руки. Колекціонує Артем і шеврони. Такий в тебе є? Нема. Давай подаримо. Буде, є де прицепити? Прийнятий до нашої команди. Не оминули талісмани і військові з позивним «Вадос» та «Тенор». Бійці родом з Херсонщини, яку нині і звільняють. Ми розуміємо, що такі діти, як він, зможуть стати на захист нашої України, потім, якщо ще будуть якісь до нас претензії. Ну, будемо старатися, щоб наші діти не бачили так, цього. Дуже сумно, того, що так, наші діти це бачать і розуміють вже в такому малому, як вам сказати, возрасті. От, і вони розуміють всю суть ситуації. Тенор, він не розкис, ось Льоша на очах, не розкисав, все буде добре, все буде Україна. Зі слізьми Тенор розповідає, вдома на нього чекають власні діти. Воює заради того, аби їхній сон був спокійний. Діти – це наше життя, в мене теж є діти, в мене теж є внук. І коли розумієш, що отакі діти будуть стояти за нас, а ми зараз за них, то це просто, ну, воно дійсно больно. Не хочеться, щоб через тих орків наші діти страдали. Як справжній козак, 7-річний Артем має і власний репертуар. Аби підбадьорити військових, вивчив декілька українських пісень. Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків і заривів штаб. На блокпосту маленький патріот чергує щодня. Якщо я тут стою, то з військовими буде все в порядку. У вільний від чергування час Артем збирає кошти. Усі донати на допомогу ЗСУ. Вже почали його вгадувати, да, почали люди йому передавати гроші. І ми перший раз зібрали 1000 теж на павербанки. Потім у нас було, ми здавали 1000, 2000 конкретній людині. Ми так не передаємо, а конкретно конкретну потребу. Потім ми здавали два рази на військовим джипа, вони купляли, да, потім ми, це ж ми все інтернет, бабушка, що там далі, куди далі будемо збирати. Та найголовніше, маленький Артем дочекався свого друга, військовослужбовця з позивним Мартин. Той отримав поранення та зник з радарів. Декілька місяців тиші, та Артем не полишав надії побачити товариша. На цих кадрах Артем ще не знає, що Мартин вже знайшовся. Артемка, это Мартин. Передаю тебе привет. У меня все хорошо. Дяди в Киеве хорошие. В строй поставят быстро. Поэтому только приеду в город, я сразу тебя найду. А так не переживай. Мартин жив и все будет добре. От Карпат до Сахалина будет вільна Украина. Мы своих не бросаем. Так что еще не один раз тебя покатаю. Слава Украине! Героям слава! Да, це він! 7-річний хлопчик сподівається, побачить Мартина наживо вже скоро. Тому щодня крокує на блокпост, визирає автівку в пошуках знайомого обличчя. Анастасія Вільхова, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». Лагодять те, що знищив руський мір. У Дніпрі відновлюють пошкоджені оселі, які постраждали внаслідок ракетних ударів. У 15 будинках вибуховою хвилею вибило шибки. У квартирах повилітали віконні рами, а в деяких оселях винесло двері на балконах. Майже 500 вікон ремонтники вже обстежили. Їх обтягують плівкою. Десь вже вікна замінили на нові металопластикові. Нагадаємо, 10 жовтня по Дніпру рашисти завдали ракетного удару по об'єктах інфраструктури, зупинці громадського транспорту та житловому кварталу. Тероризували людей із самого ранку. Дуже постраждали дома, стекла всі вибиті, квартири, люди напугані були. Ще підбіжали до дому і були ще слышно взриви і взриви. Люди прятались, де могли і куди могли біжали. Все, звісно, було дуже страшно. Це було дуже страшно, коли все сипалося і ще були
стригів. Більше 900 квадратних метрів скла, вікон вже виготовлюються і підлягає заміни. Вже десь біля половини вже замінено і процес відбувається. Також повністю відремонтована покрівля на трьох покрівлях, кришах, і дві зараз в роботі. Дніпру від Києва. Перша партія столичних автобусів від сьогодні курсує Дніпром. Позначили подарунок літерою К на честь Києва та киян. Ходять за звичним 101 та 146 маршрутами. Нині інтервал руху 10-15 хвилин, у міжпіковий період 20-25 хвилин, бо решта бусів ще проходять технічну діагностику. Це обов'язкова процедура для громадського транспорту. Вже затестили київські автобуси і дніпряни. Нагадаємо, в ніч з 29 на 30 вересня російські ракети знищила одне з міських АТП. У результаті понад сотня великих пасажирських автобусів згоріли вщент. Ми дуже сильно його чекали, і коли побачила на маршруті 146К, зразу зрозуміла, що то автобус, який нам подарували. Дуже вільно, можна спокійно їхати і не перейматися, що тебе затовчуть. Я хочу сказати слова окремої подяки всім киянам, по-перше, столиці, ну і особливо Віталію Кличку, міському голові Києва. Хочу окремо сказати, що Віталій зателефонував мені першим і запропонував допомогу. І це дуже-дуже такий потужний сигнал, що у цій війні, як правильно написано на цих автобусах, ми разом вистоїмо і разом підемо до перемоги. А ще Дніпровський автопарк поповнився трьома автобусами з Вінниці. На маршрут вони вийдуть після техогляду. Кланяються, що могли, то помогли. Дякую. В цей тяжкий період для вас ми теж виділили. В нас не багато транспорту, але ми виділили частину для Дніпра, для підтримки, щоб місто Дніпро мало свій транспорт і гарно перевозили пасажирів. Житло для ночівлі потрібно? Так дніпрянку Юлію Драч та її двох доньок зустріли опівночі на вокзалі у Варшаві. Жінка розповідає, збори на швидку руч і довга дорога знесилили. Давався в знаки і стрес, бо через російську агресію довелося залишити рідне місто та близьких. Тому теплий прийом від незнайомої пані дуже зворушив. Поляки й далі по-доброму дивували нашу землячку. Юлія розповідає, тільки-но старша донька пішла до школи, українських дітей зібрали в окрему групу і допомагали їм якнайшвидше опанувати польську мову. Як родина адаптувалася на новому місці та про що мріє дніпрянка – наш наступний сюжет у рубриці «Серцем вдома». Година на збори, вокзал і довга дорога за кордон. Дніпрянка Юлія Драч каже, рушила в дорогу, рятуючи дітей від жахів війни. У потяг довелося застрибувати, тож деякі валізи залишилися. У дорозі допомагали незнайомі люди. До Варшави родина приїхала опівночі. Там на вокзалі підійшла незнайома пані і запропонувала житло. Дніпрянок прихистили в польському містечку Цехоциник. Там Юля з доньками мешкала в родині 2 місяці. Зізнається, жили весело, бо в сім'ї було 4 власних різновікових дітей. Спочатку це був шок. По-перше, це був шок від подорожі, і я не розуміла, нічого вони кажуть, і вони не розуміли, що ми кажемо. Спочатку спілкувалися за допомогою телефону і тлумача. Через Google тлумач, і ми так почали розуміти, але через тиждень-два ми вже майже вільно спілкувалися. Вони розуміли те, що я кажу на українській мові, я розуміла те, що вони кажуть на польській мові. Поляки забезпечили українців усім, що ті потребували. Продуктами, речами першої необхідності. Допомогли вийняти Юлії житло та знайти роботу. Жінка – менеджерка-економіст. У Дніпрі працювала у банку. Але щоб трудитися за фахом у Польщі, треба досконало знати мову і пройти перекваліфікацію. Юля влаштувалася покоївкою до готелю. Робочий графік дуже хороший, мені з ним пощастило. Суботу, неділю в мене завжди вільний день. Працюю до 3 годин дня. То вечором теж я можу провести час з дітьми. Ходимо до лісу, ходимо в парк. Тут є річка. Старша донька, 12-річна Марія, ходить до школи. Юля розповідає, коли тільки приїхали до Польщі, місцеві вчителі зробили все, щоб діти адаптувалися якнайшвидше. Ми попали в таку школу, де українцям приділили максимум уваги. Вони зібрали українських дітей, які були.
зробили їм окрему групу, і кожного дня з ранку до вечора вони з ними займалися на польській, вивчали їх польської мови, і всі предмети викладали з перекладачем. А трирічна Аня ходить в дитсадок. Дівчинка пристосувалася до нових умов і потроху опановує польську. Юля каже, діти знаходять спільну мову швидше за дорослих. Те, що не може сказати, то вона завжди може показати. Попався гарний садочок, там дуже багато уваги їм приділяють. Та дитина завжди задоволена. Дніпрянка радіє, що має роботу та житло. Комфортно почувається і в колективі. Так, на чужині нелегко. І фінансово теж. Бо перші два місяці польська влада компенсувала кошти за оренду житла. Крім того, був безкоштовний транспорт. Зараз трохи скрутніше. Але ж безпека дітей зараз для неї у пріоритеті. Тому не скиглить. Тим більше, незабаром жінка отримуватиме додаткові кошти на дітей. У Польщі щомісяця до 18 років платять 500 злотих на дитину. Зарплату я отримую тут найнижчу, як інші поляки – 2400 злотих. За мешкання ми платимо 1600 злотих. Також дитячий садок у нас около 400 злотих. То трошки тяжко, але вистачає на все. Юлія розповідає, у Польщі підтримують Україну, влаштовують різноманітні акції та флешмоби, на будівлях майорять синьо-жовті прапори. У магазинах облаштовані кутки, де місцеві можуть залишити продукти та одяг для біженців. Активно допомагає країна і ЗСУ. Танки, арт-установки, запчастини та боєкомплект для винищувачів. Це не повний перелік підтримки. Польща першою у світі визнала незалежність України. І сьогодні ми також солідарно стоїмо поруч із вами, коли Україна захищає свою свободу, даючи відсіч російським агресорам. Я знаю, що ви переможете. Ми, поляки, віримо, що вільна Україна, відбудована від зруйнувань, втішатиметься добробутом у європейській спільноті. Серед європейських країн Польща прийняла найбільше українських біженців. Наразі там понад 1 400 000 українців. Дніпрянка каже, вдячна країні, яка їх прихистила. Але щодня вони сумують за домом, бо там залишили своє серце. Альона Вєтрова, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». Подяку полякам висловив і головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. За його словами, 10-11 жовтня українські зенітно-ракетні дивізіони збили 9 з 11 дронів «Шахід-136». І все це завдяки Польщі. Бо країна-сусідка не лише надала комплекси, з яких українці збивають іранські дрони, запущені росіянами, але й підготувала зенітників, які вправно ними користуються. У цивілізованому світі не вщухають акції на підтримку України. Ні війні. Під таким гаслом пройшла протестна акція в австралійському Мельбурні. Мітингувальники із синьо-жовтими прапорами та плакатами закликали зупинити терор в Україні, припинити кровопролиття та вгамувати Путіна. На підтримку українського народу на головній площі міста зібралися десятки людей. Місцеві жителі та українці, які змушені були залишити рідну країну через російську агресію, закликали лідерів Австралії, країни-партнери G7 та G20 допомогти зупинити війну, терор та знущання російських збройних сил над Україною та її громадянами. Я з України, Тернопільщина. Я з України, Вінниця. України Київ. Я з України Біла Церква. Я з України Запоріжжя. Я з України Кривий. Я з України Кривий. Я з України Одеса. А українські та польські футбольні фанати влаштували яскравий перформанс на матчі між Шахтарем і Реалом. Цьогоріч гірники змушені були грати домашній матч у Варшаві, оскільки через напад Росії проведення міжнародних змагань в Україні заборонені. Щоб підтримати гравців, вболівальники ефектно сформували на трибунах прапори України та Польщі. Відповідне відео з'явилося у соцмережі. Водночас росіян у Грузії прохають йти у напрямку руського корабля. Аби ті не заблукали, у Тбілісі з'явились відповідні вказівники – на банерах, картах, підземних переходах, поблизу доріг і в місцях скупчення людей. Так грузини висловлюють невдоволення тим, що тисячі росіян перетнули кордон Грузії після оголошення часткової мобілізації у РФ. Нагадаємо, грузини не вперше влаштовують теплий прийом росіянам. Днями у Тбілісі пройшла акція протесту, де містяни скандували «Росіяни, залишіть Грузію, вам тут не раді».
І до новин спорту. За 23 секунди здолала олімпійську чемпіонку. Дзюдоїстка із Дніпра Єлизавета Литвиненко виборола бронзу на чемпіонаті світу, що проходить зараз у Ташкенті. Там спортсмени не тільки розігрують медалі, а ще й борються за бали для кваліфікації на Олімпійські ігри 2024 в Парижі. У передостанній день турніру 18-річна спортсменка здобула першу медаль для української збірної. Про це повідомила Федерація дзюдо Дніпропетровщини. Дівчина змагалася у ваговій категорії до 78 кілограмів. Спочатку дніпрянка перемогла литовку, косоварку, італійку та пробилися до півфіналу. Там поступилася китаянці, а в поєдинку за бронзу здолала титуловану японку Шорі Хамада. В активі Литвиненко звання чемпіонки Європи серед кадетів, титул чемпіонки Європейського юнацького олімпійського фестивалю і чемпіонки Європи серед юніорів. Зазначимо, ця медаль для дніпрянки перша на дорослих змаганнях. Ще дві медалі дніпровські дзюдоїсти виборола на Кубку Європи серед юніорів та юніорок у Румунії. Участь у змаганнях брали команди з 22 країн, загалом 125 учасників. Спортсмени із Дніпра Назар Кулішов у вазі до 73 кілограмів та Тимур Валеєв у вазі до 90 кілограмів вибороли срібні медалі. А з міжнародного рейтингового турніру з тхеквондо, який проходив у столиці Латвії, дніпровські спортсмени привезли набір медалей. Вихованці спортшколи Олімпійського резерву піднялись на всі сходинки п'єдесталу. Золото здобула Марія Думіна, срібло у Марії Леонової та бронза у Микити Безп'ятого. На цьому в мене все. Після випуску новин залишайтесь з нами, дивіться прогноз погоди. Відстоюємо й далі свою незалежність і будуємо нову, сильну країну. Україну разом!